Мир вам, мирного неба над головою. Наша церква, служіння нашої церкви призвано висвітлювати брехню сатани. І, на жаль, найбільше цієї брехні знаходиться в церквах. Чому? Тому що найбільша маніпуляція можлива через релігійну верхівку, тому що кому найбільше люди довіряють, там і лукавий найбільше сіють брехню. Довіряють там, на жаль, з цілковитою сліпотою. Наївні прихожани вірять і виконують те, що говорять їм священники, навіть не перевіряючи цю інформацію. І, на жаль, потрапляють в різні пастки і різні проблеми, і потім до нас звертаються з цими проблемами. Ми їх маємо вирішувати. Звичайно ж, це Дух Святий вирішує. Але ми бачимо, яка лавина цих людей, які потрапили в окультизм, які потрапили в пастку сатани через релігію. Релігія – це найстрашніше, що може бути. Що робить релігія? Релігія говорить, що кожен, хто потрапив в якусь релігійну загорожу, він говорить, що наша церква найправильніша. Наша парафія, наша конфесія найправильніша. Ми пішли від першого апостола, найголовнішого, на якому Господь сказав, що я той камінь, Петро, і на тобі я поставлю, збудую церкву. І всі хочуть піти від апостола Петра. Але я вас трішки розчарую, тому що це протиречить Святому Писанню, що Петро є основа і є фундамент. Ісус сказав, що я є фундамент, я є камінь, якого відкинули будівничі. І перед тим, коли він сказав, що ти є Петро, на тобі поставлю церкву свою, він запитав його, задав йому таке запитання, ким ти мене сприймаєш, ким, що ти віриш до Симона Петра. І відповідь була така, ти є син Бога живого. І тоді Господь сказав, що на цьому откровенні він побудує церкву. Тобто той, хто вірує, що Ісус є син Бога живого. Тобто Господь не може сам собі протиречити, що він буде будувати церкву на людині. Він не може на людині будувати його. Церква збудована тільки на Ісусі Христі. Він є фундамент. Написано, що один будує на піску, другий будує ще на чомусь, а тільки той, хто будує на камені, так, що є Слово Боже, і Ісус є Слово. Написано, що Отець творив все Словом, і це Слово – це Ісус Христос. Хто будує на Слові, на Святому Писанні своє життя, той поступає вірно. Тобто, якщо ми візьмемо в контексті, то церква може тільки будуватися на Ісусі Христі. Він є. Той, хто заснував, він є. Той, хто злив Духа Святого на свою церкву, ніколи не. Людина є грішник. І навіть апостол Петро, він, коли війшов в нього нечистий дух, і він сказав до нашого Господа, каже, не, щоб ти не, нехай не буде це тобі, тобто, щоб ти не йшов на хрест Голгофи, то Ісус сказав, відійди від мене, сатана. Тобто, він побачив цього нечистого духа і виганяв з апостола Петра. Тобто, якщо ви не вірите, що може бути нечисті духи в учнях, то згадайте про Іуду, так, що в нього війшов нечистий дух. От, тому ми маємо бути дуже обережні з такими висловами, що тільки наша віра найправильніша. Не може такого бути ніяк, ніколи, тому що Господь, діючий в усіх конфесіях, усіх до одної конфесії, навіть не християнських, Господь все рівно, він знає, як спасати грішника. Є в якій конфесії я не відвідую, з ким я не зустрічаюся. Я бачу, що в усіх конфесіях в Україні є народжені згори.
Так, є конфесії, що їх більше число, є конфесії, що менше число, але всюди є діти Божі, в кожній конфесії. Тому що спасає не конфесія, спасає не приналежність до якоїсь конфесії, а спасає віра, спасає щиросердечна віра в Господа, спасає покаяння, спасає хрест Голгофи. Це є основа. Тобто, якщо ви скажете, що спасає приналежність до якоїсь конфесії, ви анульовуєте хрест Голгофи. Ви знецінюєте хрест Голгофи. І тому кожна конфесія, вона старається щось придумати таке, що немає в інших. Наприклад, ті конфесії, які вірують, що потрібно святкувати суботу, вони беруть акцент, що спасає субота. Є конфесії, які вірять, сатані тільки треба акцент з Ісуса Христа перенести на щось другорядне. Тобто на день святкування, на свято святкування, на перенести, наприклад, є конфесії, які говорять, ви знаєте, що це за конфесії, говорять, що спасає причастя, спасає не Христос, так, не віра в Христа, що Він заплатив за твої гріхи, а спасає причастя. І якщо ти будеш кожен день приймати причастя, то якщо ти помреш, ти автоматично йдеш в небеса. Тобто знову вони акцент змістили. Вони змістили, тобто ти можеш жити як хочеш, ну, звичайно, що не як хочеш, вони говорять, що ти маєш дотримуватися, але, в принципі, ти можеш не дотримуватися, тому що, що відбувається, ти собі нагрішив, пішов, покаявся, посповідався, прийняв причастя, і далі йдеш собі, живеш своїм життям. І от такі, знаєте, така гра називається «В котики мишки». Святий і грішний, святий і грішний, в той момент, коли ти приймаєш причастя, ти відчуваєш святість, Господь тобою незадоволений, ти відходиш два кроки, ти робиш гріхи, і Бог вже тобою незадоволений. Тобто, там такий свого роду, виходить, така гра, це от в релігію. І ця конфесія, яка от цим маніпулює, причастям, вона говорить, що тільки в нас істинне причастя, тільки в нас такі є священники, які помоляться і перетворяться це вино в кров справжню. Тільки через нашу літургію може відбутися це магічне перетворення. І вони маніпулюють. І більше того, в нас була сестричка, яка приймала водне хрещення, вона звільнялася, і багато нечистих духів повиходили, але що в кінці залишилось? Я бачу, що ще щось є, і ми не знаємо, що є. І тут вона признається, що вона приймала причастя за інших людей, за свого сина, за воїнів, за абортованих дітей. Тобто так вчить оця конфесія. І вона влізла в окультизм. І коли ми наказали духам окультизму вийти, то в самому кінці просто її прорвало, і ці всі чисті духи з неї повиходили. І слава Господу за неї, що вона зараз в істині знаходиться. Вона щаслива, вона розказує всім свою історію покаяння. І отут є небезпека, що роблять отаку містифікацію цього з Євхаристії. От щось таке, знаєте, надзвичайне. І виходячи з одного окультизму, ми заходимо в релігійний окультизм. І от такі маніпуляції відбуваються. Також маніпуляції з водним хрещенням. Тобто в дитинстві, коли дитину хочуть вже прив'язати до своєї конфесії, це в основному йде від священника, від священнослужителя, але народ це підтримує, тому що вони, звичайно, що хочуть, щоб їхні діти належали до тої конфесії, що вони. Тобто це є просто, це є між смертю і життям, коли дитина хоче, підростає, хоче змінити, ну, не змінити віру, вона хоче вірити, вона хоче, відкриває Святе Писання, вона ходить туди, де читається те писання, то просто батьки, вони відрікаються від такого сина чи дочки. Тобто настільки сильна маніпуляція. І змалку вони хрестять і говорять, що це водне хрещення, хоча це не є водне хрещення, тому що водне хрещення має бути в свідомому віці. Ви ж бачите ікони, де Ісус Христос,
де Іоанн, вони зображені, що приймають водне хрещення, апостоли давали водне хрещення в перший день створення церкви, в день П'ятидесятниці, коли зійшов Дух Святий, покаялось 5 тисяч душ, і апостоли, і вони кажуть, що нам зробити, щоб спастися? І апостол Петро каже, вам потрібно прийняти всім водне хрещення. Тобто, хто б ти не був, чи ти називаєшся християнином, тобі потрібно це зробити свідомо. Так говорить Писання. Тому що, якщо ти думаєш, що ти не язичник, ти помиляєшся. Всі ваші забобони, всі ваші... Оце таке формальне служіння Богу, це таке поверхневе, що я собі живу своїм життям, а там піду десь в неділю, помолюся, посповідаюся. І далі собі йду, живу, грішу. Це життя язичників, на жаль, вас розчарує. І коли хочуть прив'язати дитину, людину до своєї конфесії, вони змалку дають водне хрещення і кажуть, все, ти хрещений, ти от православний, ти католик, інакше може, не може бути. І коли людина хоче прийняти свідомо віці водне хрещення, вони зразу маніпулюють, застрашують, що ти зраджуєш віру. Як ти можеш зрадити віру, якщо ти йдеш за Господом? Якщо в тебе відкрите серце, якщо ти хочеш любити Господа? Тобто це отакі маніпуляції, такий контроль, і це оцей релігійний контроль, який був в фарисеях, які в свій час контролювали людей і розіп'яли Ісуса, і зараз ці фарисеї хочуть це контролювати, щоб, не дай Бог, ти не зрадив віру. Ти не зраджуєш віру, ти навпаки свою віру ще більше її розвиваєш, ти ще далі йдеш, тому що людина, яка просто не змінюється, не йде за Господом, не Господь кожен день дає якісь виклики. Якщо людина не приймає ці виклики, просто собі живе, просто егоїст, просто от християнський егоїст, то нічого не буде. Дорога до Господа, вона написана вузька і терниста, і мало хто неї знаходить. Її знаходять. І ця дорога до Господа, вона має зазнати гонінь. Випробування, якраз гоніння є тоді, коли ви хочете більше віддатися, коли ви хочете посвятити життя, вас тоді починають називати релігійним фанатиком, там, баптистом, ким хочеш. Тобто от така йде агресія. Але це агресія не від людини, це агресія від сатани. Просто сатана вибирає людей. І якщо ти хочеш, щоб сатана через тебе діяв, коли ти обзиваєш інших, тому що вони не так вірять, як ти, я щось сумніваюся, що хтось хоче, щоб диявол через нього говорив, промовляв. І тому оце посвячення в дитинстві – це є неправдиве посвячення, це є неправдиве водне хрещення. Так, ми маємо посвятити свою дитину Господу, але коли вона досягне свідомого віку, 16-18 років, вона має приймати своє рішення йти за Господом. Вже батьки її не затягнуть на шнурку в рай. Це є просто необхідність, без цього ви не можете, і ми бачимо багато людей, які десь застрягають, не хочуть йти далі за Господом, в них проблеми, в них різні, є різні ситуації, нечисті духи їх турбують, тобто приходить депресія, приходять різні проблеми, і коли вони приймають це водне хрещення, вони звільняються від цих речей. Тобто ми це бачимо кожного дня на свої очі, і якщо вас, от ви десь застряли, ви не розумієте, чому це не відбувається. Тому що ви застряли десь в тій релігії, з якої потрібно вийти, потрібно далі піти, потрібно більше Господу довіряти. Тому ви не дивіться на людей, тому що люди, вони завжди контролювали і будуть контролювати. Люди, вони ще залишили середньовіччі, вони думають, що от їхня конфесія така, і вона прямо весь світ такий самий, як вони, такий самий, як їхнє село, тобто всі так само поклоняються. Якщо у нас в селі православні, то прямо весь світ православний. Але ви зараз українці, які відвідують інші країни, які бачать, що ні. Ні, багато є конфесій, є добрих людей, які набагато провідніше живуть, ніж наші українці. От, коли є такі закиди, я
виклав відео про що небезпечно молитися до померлих, то наші українці кажуть, ну всі так роблять. Так не всі так роблять. Америці мільйони протестантів, які не моляться до померлих. І що? І Америка була благословенна країна, тому що там збиралися всі віруючі, які, до речі, яких гонили ви. Оце число людей, які пишуть, що всі так роблять, всі моляться. Це ви їх гонили, ваші прабатьки. І вони виїжджали з цієї Європи, з Радянського Союзу. Вони виїжджали в Америку, віруючі. Вони створили благословенну державу, в якій не було в якій майже не було корупції, тобто в якій спочатку, коли утворилася, зароджувалася американська держава, вона зароджувалася на святій Євангелії, на Біблії. Тобто це є була біблійна країна. І тому вона така багата, тому вона розвинута. На жаль, зараз, звичайно, коли викинули молитви з шкіл, вивчення Біблії, зараз почало все загинатися. Але до чого я веду? Що не всі такі, як ви. Не всі роблять оці окультичні речі, моляться за померлих, ставлять їм їжу там на цвинтарях чи на різних застіллях, похоронах, не роблять цих окультичних речей. Тобто є багато конфесій, які цим не займаються. Тому то, що ви думаєте, що у вас в селі більшість, і ви, значить, робите правильно, чи в Україні більшість, це є заблудження. Це є заблудження. Не можна вважати, що чи нас більшість, значить ми праві, чи нас меншість. Тобто це не є підстава. Підстава вашої віри має бути Святе Писання. Тому я говорю от про небезпеку цього причастя, Євхаристії, за когось іншого, ви впадаєте в окультизм. І ми вже виставляли свідчення цієї сестрички, яка цим займалася, і в які проблеми вона попала. І Ша, я думаю, що Ша вона більш детально розкаже про ці речі, в що вона потрапила, як їй було важко. Тому не влізайте в релігійний окультизм. В храмах їх просто тьма оцього релігійного окультизму. Хай Господь вас збереже від цього. Амінь.